Слідом за іншими звільненими з російського полону українськими політв'язнями свою першу прес-конференцію після повернення додому провів і український громадський діяч Микола Карпюк. Він розповів журналістам, як його катували росіяни та до яких жорстоких методів вдавалися, аби вибити зізнання в тому, що він брав участь у чеченській війні. Щоніч вивозили, підключали електричний струм, ну і не давали протягом всього цього часу спати. Привозили після тортур, привозили на ІВС, там виводили кімнату для проведення слідства. І в цій кімнаті клітка металева, зварена розміром 1х1, цілець ось в цій клітці тримали цілими добами і не давали спати. Нагадаємо, Миколу Карпюка затримали 17 березня 2014 року на російському боці кордону між Брянською та Чернігівською областями. У травні 2016 року суд Чечні засудив чоловіка до 22,5 років позбавлення волі за членство в організації УНА УНСО і нібито війну проти російських федеральних сил у складі збройних формувань самопроголошеної Республіки Ічкерія. Микола Карпюк свою провину ніколи не визнавав. 7 вересня цього року разом з Олегом Сенцовим, Олександром Кольченком та ще 33 політичними в'язнями та моряками, захопленими Російською Федерацією у Керченській протоці, Микола Карпюк повернувся в Україну.